Неділі за зверненням депутата міськради Олександра Ткаченка планують оголосити конкурс на кращий проект по облаштуванню території під дошкою пошани в центрі міста. Про це йшлося 18 червня на засіданні профільної депутатської комісії. Ту ділянку постійно є маса бажаючих поставити якісь там тимчасові споруди, ларьки там і так далі. От. І щоб вже відбити це бажання усіх, тому що це центральна частина міста, дійсно. Там можна зробити якусь сучасну інсталяцію. Зібрати просто ідеї людей, колективів, да. Ну просто, що люди там бачать в цьому місці. Да? О, отут так, да, отут ідеї. Правильно. А далі друга частина, ідея, да, а потім друга частина, фінансувати, да. Дати фахівцям, щоб вони його... Друга частина виділення фінансів, скажімо, на управління житлово-комунального господарства на облаштування цієї території. То буде мати бажання. І ну, не тільки люди, ми самі теж, і управління архітектури повинно свій варіант запропонувати теж. От. Потім вибрали якусь ідею і давайте її далі втілювати. Вже прорахували кошторис якийсь, можливо, LED-екран великий зробити, там знизу якісь інсталяції, якісь фігури сучасні, якісь, може, споруди там такі, ну, декорації зробити. Дійсно, щоб це була така приємна фотозона. Конкурс, в першу чергу, для тих от архітекторів або тих, хто хоче і має бажання прийняти в участі навіть і ті самі школярі. Тому що якби, ну, якість цікавої чи важливість цікавої ідеї ніхто не відміняв. Тому що абсолютно реально, що школяр може запропонувати таке, що ми всі тут ахнемо з вами. Депутат Смілянської міськради Сергій Зайцев запропонував поглянути на ситуацію більш масштабно та розглянути і варіант створення на базі приміщення міської бібліотеки, що знаходиться поруч, молодіжного кластера. Стратегію цей пункт буде включений в розвитку нашого міста. Я пропоную зробити реконструкцію бібліотеки і зробити кластер молодіжний там, в центрі міста, щоб була туса, ну по-новому це так називається. Хай молодіж там збирається, обговорює якісь ідеї, погодки, організації. Біля, нехай збирається біля фонтану. Ні, ну буде інтелігентна молодіж, да, ну якщо да. Бібліотека. Там вже без алкоголя, без нічого. Це є, хлопці, не смійте, це є в Вінниці сьогодні, люди рухаються в цьому напрямку. Ви ж почуйте мене, колеги, я ж говорю і саме за реконструкцію бібліотеки, щоб це не було комерційно. Цінним об'єктом майбутнього. І шукаємо. Розвивайка чи почула мене в якому плані? Це хай це буде власність міста, хай це буде для якихось територія. Правильно? Тільки таким шляхом. Тому що демон там буде розвивайка. Ми це знаємо. І буде три туалети там ззаді. Але центр міста його треба використати раціонально. Поки депутати лише обговорили пропозицію колеги, взяли до уваги досвід інших міст та рекомендували на сесії міськради 24 червня прийняти рішення про організацію конкурсу на кращий проект по облаштуванню території під дошкою пошани в центрі Сміли.